Привіт, друзі! В Польщі знову змінилися правила карантину і також в Україні оновився список червоних та зелених зон. Тому, щоб не пропустити найцікавішого, далі дивимося відео. Ну що ж, друзі? Цього тижня я різними способами старався вас повідомити або ж сповістити про ті чи інші зміни. І як ви знаєте, що в Польщі від 1 лютого послаблюється трошки карантин, а саме відміняють години для сіньорів, тобто для старших осіб, бо з понеділка по п'ятницю в годинах від 10 ранку до 12 години ранку не можна було молодим особам до 60 років нормально піти і скупитися в магазині. Тому від 1 лютого це все буде скасовано і ви нормально зможете піти до магазину. І також приємною новиною стало те, що відкриваються торгові центри вже повністю. Тобто там будуть вже працювати нормально всі магазини, які тільки можуть знаходитися в галеріях, тобто в торгових центрах. І якщо, друзі, ви вже знали цю інформацію, то прошу підтримати це відео лайком і написати звідки ви дізналися про цю новину. Також, друзі, хотів би коротко вам повідомити, що в українських списках червоних та зелених зон, з яких країн там ви можете приїхати, відбувати самоізоляцію або ж не відбувати, актуалізувалася інформація. І на сьогоднішній день, а саме на 29 січня, Польща і надалі знаходиться в червоній зоні. А це означає, що при поверненні з Польщі в Україну. Вам доведеться відбувати 14-денну самоізоляцію, ну або ж здавати швидкий тест. Ну або ж якщо вас не відправлять на самоізоляцію прикордонники, то ви її не мусите відбувати. Ось така друзі новина. Також, друзі, хотів би підкреслити, що карантин в Польщі продовжили від 1 лютого до 14 лютого, включно. І наступне продовження буде вирішуватися близько 12-13 лютого. І тоді ми вже з вами дізнаємося, що буде далі. Також хотів би додати, що за місяць в Польщі защепилися, тобто прийняли щеплення від коронавірусу, близько мільйона осіб. В Польщі проживає близько 40 мільйонів е, осіб. Ви можете порахувати по місяцях, скільки ще часу займе для того, щоб Кордони почали вже нормально функціонувати. Ну а ми з вами будемо тільки надіятися і чекати, що це станеться в найближчі терміни. Тому, друзі, для того, щоб бути завжди в курсі всіх новин та подій, обов'язково підпишіться на цей канал і не забудьте поділитися цим відео з друзями. І також не забувайте, друзі, писати свої історії, свою практику, яку ви пережили на території Польщі або ж іншої країни. Нам буде корисна будь-яка інформація, за що. Всі наші підписники будуть вам щиро вдячні. І я включно. Тому, друзі, наразі у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до нового відео.